Українцям стало простіше відкривати рахунки в банках та використовувати свої безготівкові рахунки. Національний банк скасував обов'язкове використання печаток на документах і дозволив укладати договори про відкриття рахунку в електронній формі. Клієнти, які вже мають рахунки в банку, можуть відкривати нові без особистої присутності, а документи подавати за допомогою телекомунікаційних систем. В Україні знову зростуть тарифи на стаціонарний телефонний зв'язок. Приватний «Укртелеком», приватизацію якого скасували та повернули у власність держави, підвищує тарифи на телефонний зв'язок. Плата для міських абонентів може зрости майже на 8%, для сільських – на 15%. Таким чином, тариф для жителів міст становитиме 74 гривні на місяць, а для жителів села – 70 гривень. Європейські ціни на алкоголь. Українська випивка дорожчає на 11% через підвищення податку на спирт. Українські акцизи хочуть довести до середніх європейських норм. Наприклад, якщо зараз мінімальна розрібна ціна горілки складає 80 гривень, то тепер коштуватиме не менше 91 гривні за півлітра. Україна потрапила у топ-5 експортерів горіхів до ЄС. Експерти радять підвищувати якість продукту, щоб прибуток зростав. За підсумками, Україна вже експортувала 27 тисяч тонн очищених горіхів на загальну суму 65 мільйонів доларів. В цілому ми виробляємо близько 110 тисяч тонн горіхів, тобто стільки ж, скільки всі країни ЄС разом узяті. Основним ринком для збуту українських волоських горіхів в даний час є ринок Азії. Україна посилює стратегічну співпрацю з Канадою. І що виїздив за океаном Гройсман? Між нашими країнами вже 3 місяці діє зона вільної торгівлі. Взаємний доступ до державних закупівель, єдині екологічні стандарти та скасування більшості тарифів – це результат співпраці між Україною та Канадою. Потенціал для подальшого зростання значний. У рамках впровадження угоди про зону вільної торгівлі Канада скасувала вже 98% тарифів та обмежень, Україна – 72%. І впродовж 7 років доведе цей показник майже до 100%. В Україні починають виплачувати гроші ощадливим отримувачам субсидій. Від 2 до 15 листопада в Україні триватиме процес виплати грошових компенсацій. Отримувачам субсидій, які минулого опалювального сезону зекономили на опаленні газом та з допомогою електроенергії, відповідні заяви на монетизацію потрібно було подати до 1 листопада.